Сьогодні готує наша мама. Що ми готуємо, розкажіть. Отакі. На одну сторону, а тільки на другу сторону. Підсмажуємо хліб. Хліб у нас в чомусь замочується? Чи не замочували ви? Ні, нічим не замочується. Нічим не замочується. Так, іду до вас, показуйте, розказуйте. Ось тут було, так, угу. Що тут у нас є? Цибулька порізана. Так. Два яйця там. І угу. Одна сердечка і трошки було там колбаски. Цибулька порізана свіжа, не підсмажена, ні? Ні, ми не смажили. Свіжа цибулька. Половинка цибульки. Два яйця. Одна сердечка. І, ну, може, грам 100 колбаски. Так, зрозуміли. Цибулька, одна сарделька, два яйця і грам 100 масла, так? Поклали, налили олійки, підогріли, поклали на одну, один бік, і потім перевертаємо, і ось така краса. Красиво і смачно. Вкусно. Угу. Швидко, смачно і такий чудовий бутерброд. Да? Дякуємо вам. Так як я то яйця з сахаром, а це яєчко, цибулька і ковбаска, або сердельки, або сосиски, що є. І виходить? Або, да, на тертушечку треться, на крупу. На крупну тертку, да? Так? А де ця тертушка? А де ця тертушка? А ось на таку. Все ми трем. І цибулю на таку, і ковбаску. Цибулька ріжеться. Просто. Цибулька ріжеться солонкою. А ковбаска треться. Ковбаска треться, яйце додається. Два яйця. І підсмажується. І підсмажується. Що було? Що було, ти вкинули і виходить смачно. Ну, це різаний і багато. Хліб лучше, ніж. Краще хліб, смачніше, ніж брати батон. Батон дуже тоненький, воно буде. Хлібчик він трошки тушить. Я попробую. Тут смачно, так? Да? Дякуємо вам.